Вітаю, шановні. От якщо раптом ви досі вважаєте, що Словенія не русофільська держава, от вам приклад. Рекламка, магазин Меркатор. Вона не нова, це ще 2019 рік, але загалом ви бачите, що тут вони пропонують. Лотерейка, виграй, подорож в Росію на двох, матрьошки, магнітики, різна там фігня. Йдемо далі. Тут у нас буде кілька цікавих моментів. Ну, по-перше, руська ікра. Ну, окей, я думаю, вона буває атлантична, там якась лососева, ще якась, а виявляється, вона є руська окремо. Ну і, відповідно, все це асоціюється тільки от з російською кухнею. Пташине молоко, так далі. Руський чай. Ну і тут також пишуть, що квас – це традиційно руський. Хоча насправді квас вперше згадується в 1989 році, коли Росії ще не було. І взагалі не було. Були тільки Мокшанські болота. Ну то таке. Далі тут у нас Маша і Медвед, російські казочки, балет, вся фігня. Ну таке. Це ще тільки перша частинка, зараз я другу дістану. Так, шановні, продовжуємо, це друга частина. Тут у нас торт Москва. Чаробність русських окусів, це означає як чарівність русських смаків. Тут сладіце, русські бліни, русські палачинки, це також млинці. Торта Павлова, ну і тут там різні всякі штуки. Олів'є – це російський салат. Ну і тут про те, як це все круто, як саме, що руси їдять і так далі. Цікавіше з іншого боку. Тут у нас одразу ж цікаво. Руський борщ. Ну, звичайно ж. Руські супи, борщ одразу. Стирили. Руські каші. Каші, виявляється, що гречка. Це руська каша. Ну і таке інше, руські прилоги. Хто що як їсть, як все круто в Росії, як все смачно і зашибісь. Ну таке, зовсім не елемент пропаганди. Так що отак от, шановні. Забув ще додати тут же, що вона все це на фоні Кремля. Кремль – це круто. І тут у нас цей собор Василія Блаженного. До речі, це той самий Меркатор, 40% якого у власності Сбербанку ще й досі. Отак от, шановні.